На сьогоднішній день залишається два хворих в важкому стані, всім іншим значно краще. Двоє вже пацієнтів переведені з реанімаційного відділення в хірургічне. Двоє хлопчиків наразі в задовільному стані взагалі. В цілому динаміка всіх пацієнтів, всіх хворих, які поступили в цій аварії, позитивна. Одна жінка і один чоловік у нас ще залишається в важкому стані. Стан важкий, але стабільний, він не загрожуючи життя.